сиди. Слава Ісусу Христу! Дуже гарна компанія. Хоча мушу сказати, що якщо даже багато громадян України не зійшли у суботу, у нас починає тиждень тиждень. Але як розмовчати, так? Знаєте, я викладач сна, може ви вже це знаєте. І саме головне, що я зрозумів за всі ті роки, понад 30 років, що я вивчаю це письмо, що це не книга про те, що було, що сталося колись, це книга про те, що відбувається коло нас. Так само я не вірю в збій, я знаю, що ті збій, що розуміються між виборами і зараз я не вірю, це мова, через яку до нас промовляє Бог. Отож, що Бог хоче нам сказати, зокрема, впродовж цього великого тижня, страшного тижня. Знаєте, вхід Господній Єрусалим показав, що був ще інший варіант, що був ще інший шлях. Бо Бог не мусив вмирати на хресті. Бог може спасти людину в будь-який спосіб, але спасає той, який йому людина дозволяє. Тоді шанс був. А потім ти починаєш розуміти, що бувають моменти, коли єдиний спосіб щось змінити і десь перемогти – це дорога жертв. Ти жертвою, розуміється, не просто втратити, не просто здатись. Ти жертвою, розуміється, супереч всьому, робити справу, не думаючи про себе. А там, де є жертва, там завжди буде перемога. Бо завжди освячене Богом те, що супроводжується кров'ю, потом. Так що, мені здається, це дуже важливий урок. Знаєте, в кожному разі, незалежно від того, хто переміг би, лишається тільки один, тільки один шлях і одна дорога до переміги. Оця дорога жертва. А жертвою, знову ж таки, не обов'язково, знаєте, жертва – це не обов'язково, коли вмирати за Україну. Жертва – це коли за неї жити. Жертва – це коли робити щось просто так, не для себе, не для якихось політичних дивідендів. Жертва, коли ти всупереч всьому, і ти все ж таки робиш. Навіть, як каже писання, для злих не вдячно. І нехай Бог вас на це благословить. Приступаємо до нашої роботи. Пропоную секретаря сесії брата Богдана Брезгіна. Рішення про затвердження програми року і займання підготовки на території Дорогобузької міської ради на 19-й рік.
всім за те, що ви будете ділати. За вашим дітям. Внаслідок порядку денного рішення про надання дозволу на розроблення підручної документації з нормативно-грошової оцінки земель містобудовувачів. Надання дозволу на розроблення технічної документації з нормативно-грошової оцінки земель містобудовувачів. Ставлю на голосування. Шановні депутати. Це питання, які приносять гроші до бюджету. Ми просто їх тому знову. За 29. Прийшли до депутатів. Будь ласка. Надання згоди на укладення договору про встановлення особистого строкового скарбітіку. Це є кіоски високого замку. Ті, що стоять в судній комісії, ми повинні просто їх вже зараз нормально все знайти. Ради Віталій, на фоні високого замку тих кіосків тут стоять в місті Дрогавичі. Нічого свинства, як коло тих кіосків, ніде нема. Трава сезон. Вище пояса, або й вище голови. Дивіться. І поки власник господар не буде дотримуватися. Я ще раз сказав, шановні, для того, щоб вони могли вести порядок, і для того, щоб вони могли привести це все, їм потрібно дати на землю. Вони не проводять там нічого. Я ще раз сказав. Ні посвідчення, ні трави не проводять. Я вас запитав, що давайте скажете один раз. Лазарів. До цього немає ніякого відношення. Якби вони будуть мати це в солітуті, ми тоді до них можемо прийти, написати приклад і зробити. А до того часу ми не можемо нічого зробити. І буде так далі стояти цей. Ну, шановні, ти хоч послухай, про що говориться. Одне до другого немає ніякого відношення. Ти от зациклився і говориш. Ставлю на голосування, будь ласка. Ну, зовсім різні речі ти і вперся, і не хочеш слухати. Ну. Включити до порядку денного. Будь ласка, пане Андрію. Шановний голову, прошу включити порядок денний проект рішення про затвердження нової редакції статуту спектаклю робить водоканал. Водоканал, так? Зараз. Ставлю на голосування дане це питання. Включення до порядку денного. Thank you.
25. Про затвердження нової редакції статуту комунального підприємства управителю експлуатаційних об'єднаних дорожніх систем. Ставлю на голосування. Внести в порядок денний проект рішення про затвердження програми сприяння виконанню рішень судів і інших виконавчих документів. То, що вже добре. Ставлю на голосування. Внести в порядок даний проект рішення про внесення змін до рішення Дрогобицької міської ради від 18.12.2015 року номер 41 про затвердження структури виконавчих органів Дрогобицької міської ради, загальної чисельності та витрат її підтримання. Добре. Ставлю на голосування. Я перепрошую, що ви робите, люди? Ми чуємо, що нема коштів. Ми шуємо до школи, в нас немає, ми вводимо якісь посади. Ви сторожів звільняють. Для що ви це робите? Андрій, для що ви це робите? Для що ви вносите? Хто це вносить? Олег Нацюк, ваша комісія розглядалася. Прошу, я хотіла виступити. А хто ж задав це питання? Я знаю нашу позицію. Поясніть, будь ласка, хто вносить цю посаду? Андрій, поясніть, будь ласка. Зараз це голосування. Як ви розглядалися це питання? Ну що ви робите? Люди добре. Так. Шановні, шановні депутати, я бачите, говорю так, як Порошенко. Дійсно буду так говорити, як ви. Голосно, щоб ви чули, не так, як ви не зрозуміло. Я хочу звернутися до вас по такому питанню. Зараз відкриваю посаду інспектора для пана Сушка. Тут 19 мільйонів бракує зарплати, а ви що знали, я два роки, як не працюю, я живу. Сушко, я живу проблемами школи і проблемами освіти. Мої листи, ви мені ще не дали відповідь. Гаряча лінія мені дуже багато допомагає, 112-та. Я звертаюся в міністерство, я звертаюся в департамент, я звертаюся до мера міста. Зараз ті суди вже всіх заїли. Ви знаєте, що Комарницька виграла суд. 130 тисяч. Завтра принесуть виконавча комісія, принесе заплатити пану Кучмі. 130 тисяч гривень вона виграла суд. Далі. Легкий виграв суди за 3 роки, треба гроші заплатити. Далі. Виграли суди, я виграла суд. Інші виграють суди. Скільки то можна, він робить на ті одні суди. Так, вчора. А ну тихіше, замовкніть.
Оте говорить на школах. Так, подивіться. Опозиції ще називають. Далі, вчора був суд. В Коломенської відкриті 4 кримінальні справи через ГНР. ГНР вже немає рішення. Вчора був суд, цю школу не явився на той суд. А його звинувачують у відповідній статті. 4 кримінальні справи. І так, як говорять, щуку кинули у річку, зняти його з посади відділу освіти начальника і поставити інспектором. Там працює молоді, пан Андрій, пан Олег. Вони дійсно чесні, молоді люди. То знов той злодій, корупціонер, буде їх притискати, відбивати гроші. Хай йде на 17-ту школу, яку розвалив. Хай йде туди. Козану 69 років, виминав 69 років. Я не хочу так розвинути, так буде Козану. Закрийте свого. Так не можна говорити. Не захищайте мене, дайте мені слово. Я маю право сказати, що ні. Ми проти того, щоб його інспектор, то почнеться то саме відмивання грошей. Він знову буде обкрадати, він знає всі ходи і виходи, як ті гроші заробляти. То чому злодія знову ставимо? Хай йде на школу. Хочете йому забезпечити місце? 17-та школа відкрита, 14-та школа теж. Ви знаєте, де є любий вибити директор, де його розпіймали, коли не п'яний був. Що? Хай відкриє, хай йому дає посаду. Директор другої школи, з якою він постійно їздить в Німеччину, гроші з банку забирає. Якщо треба, ще то відслідимо. Я на владний контроль у вас помилилася. Я думала, що ви молоді, які прийдете до влади і будете підтримувати те, що потрібно. А ви що робите? Ви навіть мене, якщо би ви знали, я мене навіть вже не хочу говорити про того, господи, забула вже його при Ковчан. Тут він мене підвів. Я місяць ходила, ви бачили, я на дільнику. Син військовий допомагав, розносила агітки, і він моє рішення, ухвалу півтора роки заховав і тримав по вашій причині. Я би вже давно виграла суд поновлення на роботу. Півтора року тримали. І він безсовісний, я йому сказала то. Якщо ви знали, чого ви мене захищали? Останні суди я сама себе захищала. Я могла себе захистити. Я на то була мовник, літератор, я заклала слів. Я не така, що вийду, нічого не скажу. Нікого ми всі повинні говорити, не мовчати. Йому не місце у військовому відділі освіти. Все, давайте його на школу забезпечити. Я буду писати президенту, я буду писати далі міністру. Я зараз беру міністра гарячої лінії освіти. Скажу, що ви тут робите. 19 мільйонів нема. Я викликала КРУ. Ви можете зрозуміти, з Києва КРУ провіряли міський відділ освіти. Вони мені дали петицію на 80 сторінках. Мав заплатити Сушко мільйон штрафу. Мільйон. Ви собі то уявляєте? Приписування дітей, я вам говорила. А тепер дитину лишили на 2 роки, яка вдавнена. Приписували в 17 школі до класу, до кількості 20 чоловік, а йому освіти індивідуальні не дали, бо вони економили гроші. Ви мені на то дайте відповідь. Ви перевірте, чому ви його прикриваєте? Ви хочете, щоб він нам дальше гроші відмивав у світі? Не буде такого. І я рахую, що молоді депутати повинні вже прислухатись до того. Сушку нема що робити більше в освіті. Все, начальником освіти, ні інспектором, нікого, не псуйте. Ви хочете методистів скоротити? Чого ви методистів, а посаду відкриваєте інспектора? Методистів скорочують, а посаду інспектора відкривають. Людей лишаєте без роботи, а тут для нього привілеї всі. І не дозволяєте йому керувати в Німеччину. Він 2 рази по 3 їздив в Німеччину разом із директором другої школи. Хай вона вам уступить. Закрийте рота. Всі мовчать. Моя справа. Моя справа. Я хочу сказати. Я сказала, що хочу сказати, що він так був мій чоловік. Зінцем мій є син, який на посаді головного бухгалтера, начальник фінансової служби. Він собі би не дозволив розкрадати
Три коментарі пишіть. Дякую. Я вам прошу, не голосуйте за нього. 17-та школа за них плаче. Хай я директором 17-ї. Дякую. Все, я вам казала. Але здравствуйте. Злодії вже не вважаю. Ми побачили всі, що ви присвятили все своє життя і всю свою силу і енергію для того, щоб знищити іншу людину. Дякую вам, що ви все робите. Та його чорт не знищить. А добре, дякую. Я тебе називаю часом. Визначись. А тепер ви, будь ласка, майте совість. Ми вам дали виступили. Визначили всіх вас. Моя сусідка, вона ваша мама, дружини. Вона знає, хто ви є. Хочете, я вам скажу, хто ви є. Ми всі зараз скажемо. Тарас Руславович, продовжуйте. Ви починаєте філософію захищати. Я вас захищаю, що хочу. Ви досить зрозуміли, що я вас захищаю. Я вас захищаю і молюся за вас. Мене не треба захищати, мене чоловік. Ви собі не уявляєте, що ви робите. Страшний тиждень. Не уявляєте, що ви робите. Ви думали, що викинете нам ремена вперед на вулицю, як це. Ви повідаєте інших пенсіонерів, які мають 75 років, сидять в школі. Не можуть вже сплять за тим. А я коли притискала до руки, то я знала не угодно. Я ще доберуся. За 15 включимо до порядку денного цю процедуру. Прийняли вчити. Хто є? Наступний, Юра, будь ласка. Я пропоную внести в порядок денний. І ще в мене є пропозиція до відділу, напевно, вже раз на такі книжки перерівнюються до тих основних, то може би хоча б сторінки номерували, щоб було зручно декларувати. Ну, насамперед, вибачте, перерів до відділу претензії 0. То то є продажі, то всі останній момент. Я маю на увазі поменувати, це може бути. Дозволь, я не перебивав, коли ти коментував. По Україні, я не закінчив. Я розумію, тому я дозволь мені репліку. Відділ не має ніякого відношення до формування цієї книжки. Мною, зокрема, на понеділковій нараді минулій, не цього тижня, а минулого тижня, було наголошено про формування порядку денного і надання проєктів рішень до відділу. Відділ дійсно міг би пронумерувати, якби мав час, якби він це робив не в останню годину. Претензії до відділу відділу. Що я хочу сказати як голова комісії? Що наші всі проекти рішень, які є у цій книжці, були прийняті вчасно. За 10 днів комісія розглянула. Ми спеціально збиралися в той день останній критичний, щоб воно встигло попасти в основну книжку. За 10 днів ми дотрималися всіх вимог. Чому воно не попало? Я прошу, хай тоді, хто за це відповідає, розібрався, чому відділ одні рішення з того самої комісії попали сюди, а друге рішення в основну книжку не попали. Це моє, як голови комісії, питання просто немає, але не в той відділ. Добре. Іншого тут немає відділу. Добре. Перший проєкт рішення, який я прошу внести, про внесення зміни рішення сесії Дрогобицької міської ради. Це стосується кроку на Прозоро, нам треба внести. Я зрозумію, ставлю на голосування. У нас ілюмінація рішення вже на розпитання. Взагалі, ви... Це ж майно є потерпання. За 29. Наступний проєкт рішення про передачу на баланс на житлової будівлі за адресою місто Дрогобич, вулиця Стрийська, 98. Дякую.
і наступний проект рішення про включення в перелік об'єктів комунальної власності, що підлягає приватизації шляхом. Я прошу не звертати увагу, ну, є великий стаж педагогічної роботи. Я прошу пана туда.
Дякую. Шановна президія, шановні депутати, шановні присутні. Тарас Ярославович, хочу клопотати перед вами, щоб ви посприяли, дали розпорядження, посприяли тому, щоб вивезли з вулиці Чорновола будинок 27 кущі, які були зрізані, вони лежать і скоро в нас пасуть. Я вже просив мешканці звертали за мене і відповідно я вас прошу. Також Пилипа Орлика 3, Пилипа Орлика 5, аналогічно там є зрізані білки, вони лежать біля водонасосної, така зробити водонасосна, вони там лежать. Там з минулого року також є листя, яке такою великою гіркою знаходиться. Я запросив, щоб також віддали розпорядження, постояли в тому. Шановні колеги депутати, шановні виборці, знаєте, ми всі говоримо страсний тиждень, але я не розумію, для чого вносяться такі провокативні речі, як оце додаткова посада відділосвіти, тим самим провокуючи цих людей. Я постараюся не напружувати ситуацію, тому що вона і так напружена. Знаєте, закінчилися вибори, але в суспільстві напруга така, що достатньо зайти на будь-який Фейсбук і побачити, як люди далі товчуться між собою. При цьому, напевно, вже забули, що основний зовнішній ворог у нас – це путінська Росія, а внутрішні наші вороги – це корупція, безправ'я, бідність, демографія. І тому я вважаю, що кожен депутат в силу своїх можливостей, я вас прошу, зверніться до своїх виборців з тим, щоб припинили оці перепалки, які не об'єднують країну. Беріть приклад з мене. Я сьогодні не буду пушку шприцувати, обману. І тепер я хочу звернутися до двох голів комісії. Я хочу звернутися до двох голів комісії з питання житлово-комунального господарства. Роман Михайлович, пане голово. І хочу звернутися до голови комісії з питань бюджету. Шановні колеги, на носі трави ми всі депутати подавали свої депутатські запити на виконання доручень виборців. Я прошу, ну що, не бачиш щось? Ви ще не бачили зеленського телефону, зеленого кольору? Шановні колеги, шановні голови комісії, я вас прошу бюджетної ЖКГ взяти під контроль, запросити, зробити спільне засідання, запросити департамент. Я хочу почути від департаменту, коли ми будемо починати виконувати доручення наших виборців. Тому що травень на носі, блисне літо, і ми знову не виконуємо доручення. Ви знаєте, коли я отримую, коли я даю депутатське звернення і прошу виконати такі-такі роботи, знаєте, що мені пишуть? Ваш запит буде розглянутий і за потреби буде виконано. Потребу я озвучив, не треба шукати інші потреби. Виборці мені доручили, я висловив цю потребу і потрібно її виконувати. Комісії, я вас прошу зібратися і обговорити, заслухати план виконання робіт. Дякую вам за увагу. Всіх депутатів, та не знаємо, всіх депутатів, Михайло Шовченко. Звертаюся до Дрогобицької міської ради, як до засновника Стебницької загальноосвітньої школи номер 6. Назріла очевидна необхідність припинення дій щодо рейдерського захоплення будівель з номер 6.
які згідно інформації від відділу освіти та МВТІ належать цій освітній установі. Громадяни Бойко, Лучковський, за рішеннями суду, яке стосується безгоспної будівлі в районі США номер 6, проводять самовільні роботи, включаючись в освітній процес школи і вчиняють дії з будівлями ЗОШ номер 6. На території школи встановлені травмонебезпечні конструкції довкола господарських будівель цієї школи. За рішеннями суду громадяни Бойко, Лучковський мають вчинити визначені судом дії, судом від 2010 року, стосовно однієї безгосної будівлі в районі США номер 6. Але після січня 2019 року діяльність цих панів чомусь зосередилася довкола господарських будівель ЗОШ номер 6. Згідно плану, щоб отримати земельну ділянку, там намальовано 6 готових збудованих гаражів. І все це знаходиться на території школи, є майном школи і захищено законом України про освіту. Користуючись нагодою, хочу звернутися до представників Стернівської міської ради, до секретаря ради, до депутатів Стернівської міської ради. Прошу звернутися до міського голови Стернівки з проханням відреагувати на лист від 7 лютого, де колектив школи просить припинити незаконне відчуження майна установи, привласнення земельного участку громади, порушення закону про освіту та про містобудування. Учасники навчально-виховного процесу подали кілька звернень до місцевої прокуратури Дрогобича. Листи відповіді про стан справи надходять, але ясності не вносять. Прошу Дрогобицьку міську раду та відділ освіти як складову виконавчого органу Дрогобицької міської ради вчинити всі необхідні та передбачені чинним законодавством дії та за допомогою професійності юристів Дрогобицької міської ради та відділу освіти зупинити рейдерське захоплення частини освітньої установи. Дякую. Питання, на які би я хотів звернути увагу. Питання перше. Як ви знаєте, ми виділяли кошти на розроблення проєкту реконструкції парку в місті Дрогобичі, в тому числі парку імені Богдана Хмельницького. Я регулярно буваю в цьому парку, тому що ми там займаємося зимовим купанням. Минулого року там були проведені освітлення. Встановлені світильники, і вже один світильник, хтось виліз на цей стовп і зняли. Звичайно, ганебне явище. Наші люди не навчилися берегти то, що для них фактично робиться. Виділяються кошти місцевої громади, але я такий, бачите, не хочу підбирати слова, але які нищені, це регулярно робиться. Я просто звертаюся, пане голово, щоб звернули увагу, що там часом електроенергію не подали, щоб не сталося якоїсь біди, бо кабель обрізаний, щоб хтось не попав під напругу. А зі сторони значить, громадськості буде написано звернення до міліції, будуть зібрані підписи відносно цього випадку. І другий момент. Якщо ви всі зауважили, то тут на Чорновола, на Крузі встановлюються ті рекламні щити на клубі. Я вважаю, що це є неестетично. Крім цього, це напевно, я так думаю, не знаю, чи було погодження відділу автоінспекції, тому що воно відвертає увагу водіїв. Ну, не може на крузі, де ти особливо має бути сконцентрований водій, дивитися направо, наліво і так далі, щоб не потрапити в якусь ДТП. І тут же перед ним зі всіх сторін встановлюються такі рекламні щити. По цілому місту. Хто на це давав такий дозвіл? Для чого це робити? В Європі, всюди. Ну, я вже подивився. Ну, шановні, це у вас йдуть ненормальні. Це реакція ненормальна. Треба, щоб вибували, що хто вирішив ще за каденції ГУКа великі гроші, щоб поставити потоку в Бог. Та не можна ставити. Добре, ще є? Все, дякую. Дякую. Будь ласка, Ігор, на слава. Дякую.
Я думаю, що дійсно усе. Раз, Ярославович, якщо проти реклами, ви називаєте європейські міста. В європейських містах приблизно немає таких реклам і такої кількості бікбордів, особливо біля проїжджих частин. Якщо ви їдете по автобамах і звертали увагу, в автобамах реклами стоять раз на 10 кілометрів і відстані 200 метрів від проїжджої частини в бою. А в нас, вибачте, якась аномальна ситуація. Якщо в цивілізованих країнах під час проведення виборів виготовляються одноразові тримачі, які впинаються в землю і після виборів зразу забираються, то в нас стовпи, стіни, бікборди зашкалюють, а потім ті обдерті лахи висять впродовж міжвиборчого періоду. Я вважаю, що це є аномально, а особливо на кольцях, то, що було встановлено в місті Дрогобичі, це є абсурд. Замість того, щоб кільце, люди підходять і кажуть, ми думали, що буде клумба, якась гірка буде робитися, а встановлюються бікборди, нікому не потрібні. Шановні пане голово, колеги депутати, дрогобичани, у мене буде два питання. Перше, 9-10 березня внаслідок стихії пошкоджено м'яку покрівлю даху загальноосвітньої школи номер 18. Тарас Ярославович, складений кошторис, були надзвичайники, все оформлено, передано. Велике прохання. Кілька днів будуть опади. Вода проникає в приміщення, наноситься шкода, але найбільше там є небезпека, що водовідведення немає і потрапляння на електричний струм, що може бути небезпекою для учнів. І ще одне уклінне прохання від мешканців вулиці 22 січня. Там зібрано ще підписи і подано депутатське звернення, що буде з вулицею 22 січня, чи будемо ми частково ремонтувати капітально в цьому році. Дякую. Дякую. Всі ремонти, всі доріги, все, що планується, виставлено на сайті Дрогобицької міської ради, затверджено все. І кожен будинок може побачити і подивитися, деяка вулиця повинна буде ремонтуватися. Тому з 22 січня там є дуже перегляд. Але не перше, що стані свята, коли люди будуть їздити по кладовищах, ми будемо мати провідну неділю, коли буде йти по свята, по могилах. Хоча б якусь підсипку там зробити, для того, щоб та дорога стала більш-менш проїздною. Це Ми розпорядника того, іменно того розпорядника.
порядника коштів ми ще взагалі в очі не бачили, якщо не пам'ятаю. Так, комісія в тому числі. Це правильна позиція. Ну, потім на Погоджувальній раді пояснили, розказали, мені сказали, в чому справа, і я сказав, що він буде присутній на всіх комісіях. Це поясніть. Я не чую він. Будь ласка. Все розпорядок. Скажіть департамент, що, що це на екскаватор, на що то потрібно? Це мільйон.
Але я би хотів в контексті розгляду подібного питання звернутися зараз до вас як до міського голови і до Юрія як голови комісії, до всього депутатського корпусу, колеги. Маємо цікаву ситуацію. В Дрогобичі є така людина на ім'я Олександр Красуля, який впродовж свого життя займається з підлітками і тренує їх то в одному, то в другому приміщенні останні роки. Така склалася ситуація, що то приміщення, в якому він займався донедавна, а точніше райвідділ міліції, який знаходиться по 22 січня, його з ініціативи деяких наших активістів, оскільки писали відповідні скарги, його попросили звільнити дане приміщення. Ну, він після того займався, зараз його повністю вже витурили разом з дітьми з даного приміщення, і він впродовж добрих півтора-два місяці оббиває пороги у всіх установ міста щодо надання можливості йому займатися з хлопцями в якомусь одному із залів міста. Я пропрацював з нашим відділом, який займається спортом, школи навідріз відмовилися надавати будь-які зали щодо свої спортивні зали для занять спорту з молодими боксерами. Паралельно звернулися ми в 19-те училище. 19-те училище дало можливість 2 дні в тиждень, це п'ятниця, по-моєму, і субота, щоб вони займалися. Ви ж розумієте добре, що для досконалого заняття відповідним видом спорту потрібні систематичні тренування. Більше того, там тренуються хлопці з різних сімей. І він, власне, тих хлопців десь забирає під своє крило, опікується ними. Вони не платять йому ні заробітної плати, він займається на добровільних засадах. Але батьки деяких з них готові навіть платити оренду якусь за той зал, тільки для того, щоб Красуля займався з їхніми дітьми. Я зараз звертаюся до всіх, хто має доступ до якихось приміщень, до яких знає, можливо, може підказати, можливо, ви ще десь не зверталися. Підкажіть, будь ласка, для того, щоб ми забезпечили належний доступ до тренувального залу Красулі з його вихованцями. Олег Васильович, я готовий вам доповісти, що в цьому проєкті рішення в нас ми надаємо колізею власне приміщення, в якому буде стояти ринг. Я беру на себе таку відповідальність, що я переговорю з Степаном, що їм навпаки потрібно там допомогу і зараз це приміщення привезти до ладу. Я думаю, що абсолютно ніяких заперечень там щодо якихось годин. Я дякую, але якщо можна в часі, щоб... Обов'язково. У мене запитання до Марка чи Ерніка до вашого. Ви розказуєте, чому школи спортзали відмовляються для заняття дітей від самих школярів? Яка це ще стоїть? Я кажу, що школа відмовляється. 15-та школа має такий спортивний зал, що його спортивним залом тяжко назвати. А інші школи відмовилися в зв'язку з тим, що в них є наявні договори про оренду відповідних годин. І вони не мають фізично можливості прийняти. Тут не то, що вони не хочуть. Якщо грають футбол, дорослі дітки собі і їм дали в оренду, то це одне питання. А коли Красуля, людина, яка, ну мені здається, епоха дрогобицького спорту, не має можливості з дітьми займатися, тому я того не розумію, наші школи не можуть знайти таку можливість. Це нонсенс. Будь ласка, давайте дивіться, якщо в нас у тому питанні, що більше... Це вже декілька років, більше 8. До того, у нас було домовлення з районною міліцією, коли був Денис Сашвілі, що я їм відновлюю, я роблю частковий ремонт цієї паливної котельні, яка йшла, і заміну газопроводу, і вони так робили. Але потім почалися в нас бої, коли вона скрутилася наша відома активістка, чому там діти. І діти якихось хулігайів займаються спортом. Ми вже дійшли до спільної думки. І мною було навіть виділено частину коштів на проведення ремонту з другого входу, питання збереження секретних матеріалів. Але напевно воно зайшло тупий шлях, єдиний шлях. Мені пояснили і керівництво правоохоронної структури, що треба передбачити це як процес і боротьби, там, профілактики, злочинністю, дитячою, і таке
тим соусом ми повинні, це відділ молоді, повинні зібрати списки дітей, які там. Там мають всі можливості. Один сім'ї спорту не зробить, це мало робити відділ молоді, але десь воно закрутилося і забуло. Тому що зараз створено громадське об'єднання «Спартак», де Красуля є власник, і на тому, що буде розроблятись, звертатися саме до вас, буде розроблятись проєкт на ООН або на Євросоюз, або на якийсь банк. Є люди, які готові закинути туди гроші, будувати спортивний зал, але на території США. Я хочу тільки нагадати цю історію вже, по-моєму, дворічної давності. Ми говорили про Красулю, заняття спортом. І, зокрема, ми говорили про облаштування спортивного залу під баскетбольним залом в США. І все вмерло. Вмерло через те, що дехто вирішив там зробити феноменальний ремонт. Я навіть не знаю, бо я після того не був. Чим завершилася та епопея з тим феноменальним ремонтом? Я вам розкажу, всі тренери були проти, вигнали Олександра Мироновича, всі там сказали, що нам... Я говорю про облаштування залу. Я знаю, ремонт зроблено і зараз написано мікропроект, який ми затвердили як переможець. 500 тисяч гривень на закупівлю тренажерного залу. Там буде тренажерний зал, сучасна тренажерна. Все нормально. Все шаф і так. Виправо, там боксу не буде, я так? Ні. Ми розглядали не раз. Я зараз тут стану на захисту тих шкіл, і ви зрозумієте, для єдиноборств, зокрема боксу, потрібен ринг. Ринг кожен раз зібрати і розбирати неможливо. Це потрібен стабільний зал, який буде використовуватись. Чи це буде там якийсь рукопашний бій, чи бокс, це вже є щось спільне. Але риф потрібний. Шкода, що Рома Михайло сьогодні він би вам детальніше розказав, але я з ним про це говорив. Потрібно його поставити, повішати груші. Ну не можна це знімати в школі, розумієте? Кожен раз повішав грушу, зняв. Не можна. Треба зробити раз і назавжди. І для таких гусів, і єдиноборства ми плануємо побудувати зал і зробити. Сам, щоб юшісти могли займатися, кікбоксери і так далі. Відповідно. Ставлено голосування в цілому. Це паралельно ми були дискусії. І добре, що переймаємося. Наступний проєкт рішення 3.2 про безкоштовну передачу матеріальних цінностей. Є зауваження, застереження? Ставлю на голосування за основу і цілому. Будь рішення 3.3 про надання дозволу на списання основних засобів. Є зауваження, застереження, депутати? Ставлю на голосування за основу і в цілому, будь ласка. Прошу зараз в тому проголосувати порядок.
Нам треба змінити крок. Ми приймали про рішення про 5%, але це суперечить законодавству і треба змінити на 1% від стартової ціни. Крок понижити. Так. Просто приводимо до чинного законодавства. До чинного законодавства. Ставимо на голосування. Ми хотіли побільше. Рішення про передачу на баланс на житлової будівлі за адресою місто Дрогобич, вулиця Стрийська, 98. Тут би я попросив вашої уваги, депутати. Нам треба це обговорити. Ми десь говорили з тим, хто був присутній на Погоджувальній раді. Мова йде про рішення колишнього спортивного факультету Дрогобицького державного педагогічного університету. І десь виникло у нас такі дві думки, два варіанти розвитку подій і що робити з тим приміщенням. Ви знаєте, що це гарне велике приміщення, яке старовинне, скажімо так, і втратити його для міста було б, напевно, шкода. І існує дві такі пропозиції. Якщо ми його передаємо на баланс ЖЕО, оголошуємо конкурс Прозоро на право довгострокової оренди і намагаємося знайти туди орендарів, які би там заплатили адекватну ціну, виготовивши експертну оцінку. Якщо це припустимо, там буде 50, 70, може 100 гривень, так? І здавати це в оренду – це перший варіант. Якщо ми це не передаємо на баланс ЖЕО, і, зокрема, Андрія Стаховича була пропозиція, я думаю, вона також варта розгляду, вона залишається на балансі відділу освіти. Там є дуже хороша перевага, там встановлено повністю відеоспостереження, вона стоїть на пульті. Тобто ми не можемо не переживати, що там щось станеться та зі статистичним технікумом. Воно залишається на балансі відділу освіти. І є десь ідея така. У нас є величезна потреба в розміщенні спортсменів, які прибувають в дитячу юнацьку спортивну школу, зокрема тепер на змагання по плаванню, про футболу, по баскетболу, по різних видах спорту. Ті діти не мають де ночувати. Тобто вони ходять в дім самарянина, в нову хату, в лимон, де платять великі кошти. Можна би було там зробити якийсь такий хостел для спортсменів, який буде поруч з США,
і розміщати там дітей, ну, уявіть собі, під 500 квадратних метрів, і ті змагання приводити, щоб діти справді приїжджали, не на один день швиденько вимучені вже на останню гру приходять, чи на останній той заплив, а на два дні розбивати ці змагання. Є така пропозиція, тому рішення за вами. Я думаю, що от голосуванням ми зможемо визначитись. Тобто, якщо ми це передаємо на баланс ЖЕО, тобто ми оголошуємо наступним нашим рішенням конкурс на довгострокову оренду через Прозоро. Якщо ми не підтримуємо передачу на ЖЕО, значить лишаємо на балансі і тоді можемо будемо приймати рішення про юсперетру, щоб у США там зробили якісь такі ночівлю для спортсменів. Може якісь інші будуть перебувати в нас. Може треба буде комунальному передавати на баланс для утримання того самого хостела. У США не буде, що вони будуть на США, воно зараз є на балансі освіти. Вони будуть здійснювати господарську діяльність і утримувати хостели. Чекайте, ми вчора, ми стикнулися за питанням, зокрема, Зеленський, стосувалося ліцею. Ліцею, питання ліцею. Почекаємо, дай закінчу. Стосувалося гуртожиток і розміщення, можливо, навіть приміщення якоїсь, його перемістити в таке приміщення, яке би можна було переобладнати, і, зокрема, для того, щоб облаштувати спальні, скажімо так, кімнати. На що мені було апельовано тим, що це є не житлове приміщення. Приміщення Стрийської, 98, також є не житлове. Для того, щоб його робити хостелом, ми маємо що зробити? Спочатку, я не архітектор, а ми маємо перевести в житлове приміщення. Тобто, прошу? Ні, ну так, але житло це і одне, не житло це і призначення. А скажіть мені, будь ласка, а в чому різниця, якщо навіть воно є на балансі відділу освіти, і в дострокову оренду ми його не можемо передати з балансу відділу освіти? Оренду можна. Просто ми знаємо, що заклади відділу освіти не підлягають приватизації, викупу і продажу. Тоді можливо, воно і буде якраз забезпеченням, що це не приватизується. Ми його тим самим, ну, десь зберігаємо від можливо. Якщо воно має охорону, відеоспостереження, ми не будемо зараз витрачати кошти, ну, в період між тим, коли будемо шукати орендаря, на те, щоб, грубо кажучи, тримати сторожів, щоб його не знищили. Можливо, тоді логічно зберегти його на балансі відділу освіти і запустити через Прозоро, попробувати здати в оренду. Не вдасться, будемо шукати наступні шляхи. Добре. Мало ж перше. Тільки до освітньої здати, а що? Тут невідомо, хто хоче там приспособити. Шановні колеги, буквально пару годин назад ми обговорювали питання спортзалу про те, що дітям немає де займатися боксом. І, власне, те приміщення було закуплено за освітою. І мали таку нагоду колишні депутати проголосувати, щоб з освітнього перевести в комунальне. І тоді сталася та причина, що продалося це приміщення. Аналогічно зараз, я розумію, буде і з цим же приміщенням, про яке йде мову пан Юрій Кушкін. Це перше. Друге. Якщо потрібно проживати дітям, які приїжджають на змагання другої, то у нас є все-таки тузлень. І краще було б в тузлені поробити ті номери для того, щоб люди, які приїжджають, могли б заселятися і проводити той час переночувати. Я хочу сказати, що у свій час займався конкурсом юних музикантів «Франкові під Київ» і бачив, скільки приїжджає людей. Дійсно, потреба дуже велика приміщення.
для проживання і тустень, на жаль, не забезпечує. Давайте краще зробити тустень, але не будемо віддавати за приміщенням зараз знімати з балансу тустень. Добре, добре, і ще, будь ласка. Перше, переводити, так, це технічне питання, і ну, не потребує на рішення випадкому, як переводиться. Але я хочу повернути знову до історії проведення змагань в спортивній школі. Я був неодноразово свідком, що приїжджають команди на два дні, в зв'язку з тим, що великі кошти, як каже Олег, в Тустині, посередині Тустині 400 гривень, ніяка школа спортивна, це не позову. Тому йде мова про хостел, який коштував там 80-100 гривень для того, щоб оплатити такі комунальні кошти. Тобто, мінімум і змагання, що так, отримали, буде бути 20 гривень, зводять до 7 хвилин для того, щоб один день провести всі змагання з 8 команд і роз'їхались, поставили гарну галочку, ми провели дорогочі змагання. Зараз, тим більше, молодці приїжджають на перші різні змагання. Тому до цих ми там робити кошти. І наступне, що освітній університет, то є технічне питання, яке в праві відділ освіти вирішить. Так само прилітні на нерсу. Ми вважаємо, що треба залишити і помогти. Я зрозумів, тому визначаємося. Це так звана порада і для мене, шановні депутати. Яка за офіцери? Штати не витримують. Мене ще є запитання до Петра Ярославича. Скажіть, будь ласка, ну якщо там будуть проживати спортсмени, тобто відпочивати після змагань, це освітня діяльність, якась спортивна освітня діяльність чи ні? Базу випробувальної цієї США і бачите статус. Я зрозумів, все, будь ласка, дивіться, якщо ми коли надумаємо робити хостел, так, в даному приміщенні, для цього потрібні кошти для того, щоб його переобладнати хостел. Тустань, то, що говорив Балок, має купа приміщень, в які ми можемо зробити частину, і Білова, наскільки я пам'ятаю, виношує ідею п'ятого поверху як хостела. Для вартість буде набагато дешевше, то можливо краще в готельному комплексі зробити той хостел і вкласти гроші туди, ніж переводити таку будівлю, робити хостел. Ірина підказує інше. Статистичний технікум. У нас теж пусте приміщення, яке скоро валитися вже почне. Тобто, я говорю про якість самого того приміщення і чи варто його переобладнувати в хостел. Але це таке риторичне питання. Я думаю, що так. Дивіться, я так розумію, що серед депутатів є однозначна думка, що ми маємо його зберегти для міста. Так? Давайте так, дивіться. Це для мене, я спеціально виношу це рішення для того, щоб з вами порадитися, не просто те, що ми в кулуарах говоримо, не порадимося. А щоб ви офіційно от зараз прийняли рішення, чи ми то збережемо для нашої освіти, чи ми то передаємо на ЖЕО і це. Тому що ставлю на голосування, це для мене, в першу чергу для мене важливо. Кожен визначається голосуванням. На голосування. На голосування, все. Визначається. Що? Передаємо на голосування? Якщо ми зберігаємо для освіти, то ми не голосуємо. Де голосування? Де голосування? То зараз ми передаємо. Копати. Так. Треба голосувати. На жело, так? Майданюк запит. Рішення не проходить, дякую. Я вас почув. Наступний, будь ласка. Наступний проект рішення про включення в перелік об'єктів комунальної власності, що підлягають приватизації шляхом викупу. Приміщення місто Дрогобич, вулиця Шолома Лейхіма 1, 51,3 квадратних метрів. Що то є? Ну тут нема спільного є. Зауваження, застереження є, ставлю на голосування за основу і цілому. Будь ласка. Що таке термінові? Thank you.
18. Переглянути, будь ласка, будь ласка. Так, один голос, щоб переглянути. Ну, шановні, це ж гроші до нашого бюджету. Я трошки не розумію. За пристань за 19. Дякую. Наступний, будь ласка. Депутати, шановні присутні, на ваш розгляд виноситься проєкт рішення за номером 4.1 про надання дозволу відділу культури та мистецтв на списання транспортного засобу шляхом ліквідації. Мова йде про так званий бібльобус, який виконавці відділу. За основу цілого. 30 років на Прозоро він висів не вважав. Олег, за основу цілого. Добре, я приніс, може побачити. Той, що в музеї стоїть? Так. На жаль, ніхто не має. Я така, поки ви голосуєте, є така історія, ну, за той автобус. Прихожу, я, коли моя мама ще там працювала в музеї, а водій чимось займається. Він взяв художній пензлик, знаєте, такий буде шириною 1 сантиметр, і від собі, що він настільки був зайнятий, що він перемалював весь автобус синім кольором, тим пензликом. Тоді зробив, ну, не знаю. Наступний проєкт рішення за номером 4.2 – постановлена пам'ятник таблиці. Це рішення сформовано на підставі звернення академічної спільноти Дрогобицького державного педагогічного університету і пропонується встановити дві пам'ятні таблиці на будинках, які належать до ОДП. Перше – це Гольбергу Маркові Яковичу на будинку вулиці Грушевського, 5, де він проживав, це ОСББ «Весняне». І друга таблиця – це Борецькому Мирону Івановичу на вулиці Грушевського, будинок номер 72, також ОСББ. Питання, він Гольберг чи Гольдберг? Значить, на табличці у вас є правильно, він є Гольдберг, а по тексту треба виправити правильно абсолютно. Так, табличка правильна все. І ми голосуємо за табличку. Я хочу сказати, що це історична місія. Ті двоє людей накінець примиряться в таблицях. Це точно. Тому ставлю на голосування за основу. Є комісія, дала рекомендацію все-таки таблицю виконати двома мовами, українською та англійською. Оскільки ви маємо, наприклад, пригадуєте Гельмріх по таблиці, так далі, де були конфліктні ситуації, пропонуємо українська основна і переклад англійську. Таблицю виконати двома мовами, основна українська і переклад англійською. Ставлю на голосування. За 20 рішення прийнято. Наступний, будь ласка. Наступний проєкт рішення за номером 4.3 про затвердження статутів закладів загальної середньої освіти пропоную перенести розгляд на наступне пленарне засідання або наступне, що буде позачергова сесія, в зв'язку з тим, що ще поступають правки і доповнення до тих статутів, тому треба ще їх розглянути. І пропозиції також, так. Значить, просто про порядок перенесення даного питання на друге, коли ми вирішимо саме з ліцею. У нас проблематика вийшла з ліцею, тому що ми мусимо йому надати приміщення, не маємо поки що де і як. Тому ставлю на голосування. А може, Тарас Михайлович, може тоді ми його переносимо на другу сесію? Буде, я так розумію, ми ж говорили, що до 15 числа ми мусимо тоді. Можливо. Щоб ми зараз не закрили цю сесію опаски, бо там був дуже великий розрив. Давайте домовимося. Можливо, на другу сесію, так. Давайте ми тоді такого. На другу сесію і буде позачергова сесія. В нас вона вимушена буде бути, тому що якраз і деференовські проекти підійдуть десь до 15-го. І підійдуть якраз всі ті
тарифікація в освіті до 15-го числа, і до 15-го числа ми повинні з вами після Пасхи зібратися по-любому. Ви підтримуєте мене в цьому питанні? Всі? Добре. Тоді я ставлю на голосування перенести на наступну сесію. Будь ласка. Але заява пана Юрія була ще від пана Янєва, тому так стоїть. Це має значення. Добре. Але ми маємо зняти на до вивчення документи це питання, суді, оскільки була пропозиція власне пана Юрія. На погодження раді зняти, коли донесуть документи, тоді вже будемо розглядати. Ставимо на голосування, що зняти. Пункт 1.22. Thank you.
26 ставлю на голосування нічого. Були запитання у депутатів по адресах у пункті 2. Відділ візьме до уваги про те, що буде друкувати там адреси. Зокрема, звучав питання по пану Черемку, 2-3, це є на вулиці 22 Стуса. Хто питався, то прошу зауважити. 2-3, так? Зняти теж? Ні, не зняти, просто я сказала адресу. Ага, все-все-все, по адресі. А зняти треба ще пункт 4 і 4-1. Це вже ми знімали минулої сесії, тому що там будуть судові процеси, і міська рада має зобов'язання розглядати зараз далі ті питання. Є вже схвала суду, але ще діє забезпечення позову попереднього апеляції. Ну, але пам'ятаємо, що там є накладка по спадщині. Так, так. Абсолютно правильно, але є ухвала вчиняти будь-які дії. 4-4-1 ставлю на голосування, щоб ставити. Ще питання на пункту 2-1. Зараз давайте ми. Давайте по 4-1. 4-4-1. Немає. Не було подано документи, схем плану і так далі. Було прийнято, що вони принесли, напишуть заяву зі всіма документами, тоді це, а нас не можуть посіпати ті всі. Ставлено голосування в цілому. В цілому. Про включення в перелік земельних ділянок на сільськогосподарського призначення, які підлягають продажу у власність. Комісія, є зауваження, застереження? Комісія розглядала, рекомендувала раді. То за основу і в цілому? Погоджувальна рада рекомендувала раді. Міської ради. Комісія розглядала, рекомендувала раді. Чому там зміни подавали? Зміна в площі. Орієнтовно в площі буде. Ставлено голосування за основу і цілому. Депутати ЦУП не має права на голосування, він не голосує. Прошу занести до протоколу, він не голосує. Ставлю на голосування за основу і в цілому, будь ласка. То, що не голосує. То, що до ЦУП не голосує. За 27, балу за 28.
Наступне, будь ласка. Наступне рішення про затвердження матеріалів проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок та технічної документації. Прошу поставити за основу. Ставлю на голосування за основу, будь ласка. За, будь ласка. Прошу зняти з розгляду пункт 2.2.1 про затвердження матеріалів для ключних протищах в зв'язку з теж є судовий позов, є конфлікт з прилеглою територією іншої на довивчення. Ставлю на голосування виключити пункт 2.2.1 даного цього. Будь ласка, визначаємося. Поки є судовий позов, ми не вмішуємося. Поки є судовий позов, не вмішуємося. І все, ми не можемо. Прийдуть і покажуть. Все. Ставлю на голосування, будь ласка. Власне, померла людина, є спадкування, яке до півроку людина не може ще вступити, і ми не можемо зараз глядати, тому що судові позови є і зараз, і будуть вступити. Так. Абсолютно, шановні, не треба вмішуватися нам в ті справи, бо ви потім не несете відповідальність за 21. І ще ви скажіть, хтось є за, подивіться чи ні. Все, пройшла пропозиція. Ставлю на голосування в цілому, будь ласка. Це дуже серйозні речі, ми з тими судами не викарпуємося. Розібратися. Ви думаєте, чи мало піде суд? Ви думаєте, звикалися, дайте сказати слово. І то служить не по тій земельній ділянці. Не під садівництво вкладало, ну я так можна приймати. Наступне рішення. 24 за, рішення прийнято. Наступне, будь ласка. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі передачі у власність. Присадисні ділянки. Просто під це садиш. Так, всі присадили. Ставлю на голосування за основу і в цілому. Будь ласка. Обслуговування багатоквартирного житлового будинку. Є зауваження, застереження.
комісія не мала. Рекомендувала. За основу і цілому, будь ласка. Якщо нема застережень. Документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурній місцевості. Присадибні ділянки. Я об'являю, що нулю... Ще не то. Ще не то робили, товариш. Що не то? Ставлю на голосування за здоров'я. Рішення комісії позитивне. Є зауваження застереження, ставлю на голосування. Прошу. Ні, ставлю на голосування, за основу і цілому, будь ласка. Я слідкую за це. За 21 рішення прийнято. Наступне, будь ласка. Рішення про припинення права користування земельною ділянкою. Комісія рекомендувала раду. Ставлю на голосування за основу і цілому, будь ласка. Ми зробили це.
нас теж є така умовна сфера. Ви саме це знаєте, чи так, чи ні. Так, в тому то справа. У нас є неофіційно інформація, що кримінальне провадження закрито. Але для того, щоб рекомендувати сесії прийняти рішення, ми рекомендуємо його відкласти це вивчення питання до моменту, коли ви офіційно про закриття кримінального провадження по даній справі. Все. Ну, зрозуміло, так? Ви знаєте, є парадоксальна ситуація. Я не знаю, хто такий Матковський, але я знаю, хто забиває клина. Знаю, і ми знаємо. І людина, яка собі дозволяє тут, в тій залі, робити все, що завгодно, це треба голосувати, обзивати, як завгодно, поплюжити. Ми погоджуємось. І вас не... Ні, ну дивіться, я... На голосування визначаємо. Так, я ставлю на голосування. Шановні, я мушу то зробити. Ви мене правильно зрозумієте. Я є голова міста і відповідальний, можу це зробити. А ви вправі приймати. Прохання не знімати. Ставлю на голосування. Не проголосуйте все. Питання зняття. Питання йде про зняття. Пункт 1.4. Все, я ставлю на голосування. Я вимушений робити і ставити. За 5, дякую. А тепер ставлю на голосування в цілому. Роман Моль не голосує, нагадую. Так, що я вже сказав. Я проголосував за, я відкликаю вас. Та ні, добре. За 26 рішення прийнято.
наступне. Рішення про надання дозволу на розроблення технічної документації з нормативно-грошової оцінки земель. Є зауваження, застереження. Заставлено голосування за основу і в цілому. За 26 рішення прийнято наступним. Рішення про надання згоди на укладення договору про встановлення особистого строкового сервітуту для ТЗОВ «Високий замок» ТЕС. Ставлено голосування за основу і в цілому. Він був дуже давно в 2009 року. Мусимо вже особа нового відповідати, тому що він казав, що є як-то зустрічати, що він виходить. Або не зустрічати? Ні, ну, ми не виходимо. Ну, Росей стоїть, і що там, хоч гроші будуть виходитися. Доброго дня ще раз. Це те, що минулий раз сесія 15 березня, якщо не помиляюсь, депутати голосували за те, що заходить інвестор, який буде займатися будівництвом сміттєпереробного заводу на території міста Дрогобича. Цей інвестор, який заходить, запропонував Дрогобицькій міській раді війти часткою в новостворене підприємство, яке буде власне займатися виключно будівництвом, скажімо, виключно реалізацією цього проєкту. Це будівництво сміттєпереробного заводу і все супутнє, що буде з ним пов'язано. Відповідно, для того, щоб Дрогобицька міська рада сама обслуговувала юридичну особу війти, не може створюватися комунальне підприємство, яке буде входити в новостворене, вже створене ТЗОВ, воно вже існує, воно зареєстровано в місті Дрогобич, власне, для того, щоб було база податкування тут. 10% вони нам запропонували, ми можемо придбати, можемо не придбати, до 10%. Були комісії депутатські, збиралися, вирішили, що будемо придбавати в межах 10%, тим більше, що вони статутний капітал зробили для нас мінімальний, для того, щоб ми могли війти до Дрогобицької ради. Це 10 тисяч гривень, там статутний капітал, відповідно 10% – це 2 тисячі.
Тому зразу в цьому рішенні пропонується створити статутний капітал головного сторону підприємства у розмірі 10 тисяч, надати дозвіл на входження в нову сторону ТОВ і здійснювати всі реєстраційні дії, які будуть пов'язані з реалізацією цього проєкту. Так що на комісії це вже було. На якій комісії? Це було на погоджувальній раді, комісії житлово-комунальної і депутатської етики і законності. Тобто ставлено голосування за основу цього, будь ласка. Це страшно? Ні, правильно. Це власне це. Ні, зразу я скажу. Там тільки буде. Один директор, який буде Наступне. Про затвердження нової редакції статуту комунального підприємства управління житлово-експлуатаційного об'єднання Дробицької міської ради. Є зауваження, застереження. Шановні депутати, ставлю на голосування за основу і цілому. Будь ласка. Редакція статуту комунального підприємства комунального міського господарства. Є зауваження, застереження. Будь ласка. Я задавав вже його, Тарас Ярославович, там нічого. Ми сьогодні приймали поповнення статуту КПКРГ на 1 155 000. Це йшли рішення. Зараз ми знову поповнюємо статутний капітал. Перший заступник мені сказав, що помилково, виявляється, що не помилково, мовно 10 мільйонів. Для чого ми це робимо? Для того, щоб ми вже скільки разів поповнили статут? Кожен місяць. Ми кожного місяця поповняємо статут. Ми пропускаємо через наш статут, щоб не сплачувати це ПДВ, щоб подати. Ми всі дороги, все, що ми робимо, ми скидаємо на статутний фонд, для того, щоб можна було далі робити ці речі. Плюс ми хочемо закупляти ще того року два автобуси. І ми знаємо, що в нас будуть витрати саме на роботу КПКМ. І в зв'язку з тим, що до кожного місяця ми не перереєстрували, а кожна реєстрація коштує гроші. І причому гроші досить, як мені потім пояснили, досить великі гроші. І ми вирішили, що ми поставимо зразу максимальну суму, а в кінці року, якщо та сума не накопичиться, не буде, то, як пояснювали, по закону ми спокійно можемо... Ми просто будемо вносити зміни, приймати новий статут. Про зменшення і все. На ту суму, яку ми не використовуємо. І все. Мені надія, що завжди кожен рік мене просто болить сама ситуація на підприємстві. І коли приходить зимовий період, та й літній, спецтехніка, всі знаєте, можна сказати, не в аварійному, в дорогому стані. Зараз на сьогоднішній день на підприємстві відсутні екскаватор, необхідно придбати, і техніка для роботи в осінньо зимовий період. Тому, я думаю, було б посувало, якби поновили парк, за ті кошти поновили парк спецтехніки. Будь ласка. У мене просто зауваження. Ми бюджетною комісією останній раз, коли засідали, ми цілу бюджетну комісію розглядали питання 1 155 000 і 350 000 іншої програми. У нас було дуже багато суперечок по тому, тобто бюджетна комісія засідає, щось розглядає, а потім додаткові рішення, розумієте, на 10 мільйонів. Ми не бачили ні керівника того, який призначений, який не роз'ясняє. Коли ми виділяємо 1 155 000, нам роз'яснюють, що 1 000 000 піде цільово на придбання екскаватора. Тобто депутати мають можливість, в тому числі бюджетна комісія, цільово відслідити, що так, був закуплений екскаватор. Коли йде 10 мільйонів,
ну, фактично без пояснення, без представлення того керівника, що він планує зробити, як він планує це бачити. Я розумію зараз, ну, Андрій Євстахович виступав, але хотілося б бачити, щоб виступав не Андрій Євстахович, а керівник, який би пояснив, що він планує зробити. Як мінімум, він ще має пояснити бюджетній комісії, тому що я тоді не розумію, для чого ця бюджетна комісія засідає. Дякую. Розумію, я з вами згоден на всіх 100%, навіть плюс іще 1000. Згоден, все. Тобто чого? Я зрозумів, я згоден з вами. Я не знав, що він не був на комісії, чесно. Я вчора з ним поговорив. Він взагалі не буває ніде. Тоді в разі, що то якась законспірована особа, яка, по-перше, не була представлена нікому ніде. І хто його не знає, знаємо тільки його з дописів попередніх, які десь гуляють в соцмережах. Де є, в чому можливо і неможливо правда і неправда, оце ми знаємо. І тому, можливо, є десь певний момент сумніву і все решта. Ну, я щодо того, що ні, ми його всі не знаємо, я знаю. О, дякую. Я не знаю навіть, як він виглядає. Ні, ну добре. Юр, ти його знаєш, я його бачила просто з тобою на окрузі. Я з вами згодимо 10 років. Я не відкритий в нього. Я прийшов до нього, мені треба було, він мені відкрив, далі мені закривав. Ну от ми зараз відео, зараз я як член бюджетної комісії. Можна проголосувати 10 мільйонів. Кудаці 10 мільйонів? На що? 10 екскаваторів чи 10 шейків, якісь там транспортів. Ну, на що? Дивіться, то, що є реальні гроші, ті, що вже реальні гроші, хочу шодити на комісію, які вам все по пунктах розказують. Ці гроші, вони можуть бути використані просто для них. Це віртуальна сума, яка є план просто на них. І ми... Питань нема, ми хотіли на бюджетній комісії почути цей план. Я зрозумів, і ще раз кажу. Беру це на себе, він на всі комісії, і бюджетно, і КМГ, і комунальні, і всі комісії буде присутні. Я особисто беру на це за себе. Давайте тоді не так озвучте, що 10 мільйонів піде цільово на придбання техніки, тобто так. Невідомо якої, але тільки техніки, для того, щоб депутати могли відстежити. Ні, ну дороги ще, можливо, я дороги там ще можу. Ну, так все дороги, якщо це дороги, то це інші питання. Які дороги? З тої інформації, яку я маю при спілкуванні з департаментом керівником комбінату міського господарства, є мова про екскаватор, про два екскаватор ми вже проголосували. Це 3 мільйони. Там 2,5 мільйона. Екскаватор 2,5 мільйона. Решта. А мільйон проголосували. Два автобуси плюс дороги і для спецтехніки на свої приймі. Дороги в нас взагалі є домовленість не голосувати дороги, поки не визначено вулиця, яка ця дорога. Є домовленість бюджетної комісії. Коли пишеться дорога така-то, така-то, така-то. Ну я, за те, щоб підтримати, але яка дорога? Скільки екскаваторів? Дивіться, дорога, у нас дороги чітко, от тут я вже беру це. На протязі минулого року ми всі дороги виписали по пунктах. Основні дороги, які будуть робитися, ті, які будуть робитися після перевиконання плану, тільки, але ви то всі знали і всі затвердили, які дороги в першу чергу будуть робитися після перевиконання плану. І дороги, які, можливо, будуть нам робитися, якщо нам допоможе Львівська облдержадміністрація або дасть, наприклад, державні субвенції. Державна субвенція, ну, наприклад, на Наливайки 170 мільйонів. Ми її віднесли в ці всі дороги до єдиного, вплоть навіть до тротуарів, які метри, метраж тротуарів, ми все це розписали і всім вам, депутатському корпусу, показували. Наприклад, дорога будівельна, вона була на першому місці, саме перша. Але ми не могли її ніяк робити, тому що там була, ви знаєте, причина з підрядом. Тепер воно все пішло, і автоматично ми по тому графіку всі йдемо. Жодної зміни, я ще раз кажу, шановні депутати, і тут я прошу, щоб навіть ніхто мені не закидував. Жодної зміни по роботі нас дорог немає. Як було домовлено з вами, що ми робимо Чорновола, Горішню браму закінчуємо, робимо провулок Заводський, робимо будівельну. І так ми і робимо. Після, прошу. Продовжуємо 22. Володимира Великого можна радити. То, що ви, я просто вам не буду зараз по пам'яті все перечислювати. Ми чітко в пунктах всі виписали. І на сайті Дрогобицької ради я сам особисто виставляв декілька разів, щоб ознайомилася громада міста.
вже вивчено всі. Це було повністю описано і розказано. Тому гроші віртуальні, їх зараз немає. Ми просто можемо їх використовувати в майбутньому, і тільки ми приймемо два на рішення, бо ми приймати будемо два на рішення. От і все. Ставимо на голосування, а там визначайтеся. За основу цього, так. За 13 рішення не проходить. Наступне, будь ласка. Які в нас ще є? Хто ж за? Шановний пане голово, шановні панове депутати, вам до вашої уваги пропонується рішення про внесення змін рішення Дрогобицької міської ради від минулого року за номером 1255 про затвердження плану заходів проекту покращення надання публічних послугу для мешканців Дрогобицького району шляхом створення центру документ-сервіс Дрогобич. То мова йде про те, що це є цей новий документ-сервіс, який будується. Вже є прийнято рішення Львівської обласної комісії. Відповідно, ми продовжуємо будівництво цього року. І ці заходи треба прийняти цього року. У мене буде єдина пропозиція до самого плану заходів. Перший і другий пункт. У нас стоїть там травень, липень і липень, листопад, написати відповідно травень, грудень і липень, грудень. З якою метою? З тою метою, що напевно вже буде, я знаю, відбудеться робота по створенню юридичної особи, яка буде експлуатувати цей центр. І ці кошти треба, щоб продовжити термін, для того, щоб ці кошти потім рішенням сесії було можна було передати на цю структуру. Було б нормально. І так, як ми говорили, 13% фактично. Так, я навіть не 13%, я взяв конкретно дані, то я вам скажу так, ДФРР фінансування 22,3 мільйона – це 90%, і 2,4 мільйона – це Дрогобицька міська рада, фінансування Дрогобицької міської ради. Також я хотів би пояснити депутатам про те, що якісна підготовка проєктів ДФРР, якщо можна хвилю уваги, якісна підготовка проєктів ДФРР привела до того, що Дрогобич в 2019 році має загальна вартість проєктів, які будуть реалізовувати 49 мільйонів, Львів 68, район Дрогобицький 15 мільйонів, Червоноград 5, Моршин 4,6, Новий Розділ 3,7, Борислав Самий, Стрий-Трускавець – 0 гривень. І можу пояснити вам, що Інститут міста цього року спрацював добре, тому що назвував рівень співфінансування проєкту з місцевого бюджету. То Моршин співфінансує 56% проєктів ДФРР з місцевого бюджету, Львів – 43,7%, Дрогобицький район – 26,7%, Новий Розділ – 18%, Червоноград – 18% і сумарна сума співфінансування проєктів по Дрогобичу 13%. Я вам назвав загальну суму, а по цьому конкретному проєкту 10%. Ну, це просто великий успіх, тому ми всі прекрасно розуміємо, тому я ставлю на голосування за основу і цілого. Будь ласка. Ну, з поправками, тому що я пропонував. Ну, на липень, тому що ми... З липня на грудень. З липня на грудень. Щоб можна було ті гроші потім передати рішенням вже на структуру. Там треба аванс. 24 за.
ставлю на голосування, бо того, що згідно чинно законодавства, ставлю на голосування за основу і цілому про затвердження програми з прийняття виконання рішень суддів і інших виконавчих документів. Ставлю на голосування за основу і цілому, будь ласка. Відділ освіти не інспектор, а вводиться головний спеціаліст. І все. Більше нічого там не робиться, ніяких змін там більше не буде відбуватися. Тому ставлю на голосування за основу в цілому, якщо визначається, як вважаю, це потрібно. Хочу сказати, що ми так і плануємо навести порядок з нашими директорами і то, що було озвучено в першу сесію. Перед нашим засіданням. Я вважаю, що це правильно. То, що я не міг сказати, то сказали замість мене. Але не все так робиться, як би вам хотілося, як ви так думаєте. Настільки судових позовів щось він не уявляє. Я рішення скільки? 12. 12 рішення не прийнято. От, але я хочу сказати. Ну, депутати не захотіли. Я би пішов з посади, куди. Так, а що це куди? Не прийнято. Можна сесія закінчена. І ми зараз всі дуже всі депутати дякують. Я б хотів всіх депутатів привітати з наступаючими прийдешніми святами. Ми війшли в дуже цікавий цикл. Я насправді щиро вам всім дякую за ту роботу, яку ми разом з вами робимо. Тому що навіть от результати ті, що були по голосуваннях, говорять про це, що це ми входимо в 25% найкращих людей. Тому я вам всім дякую Україні та діючих, активних, кращих людей України. Слово скажу. Колеги, я вас також щиро вітаю з прийдешнім святом Пасхи. І десь не дозволю собі не погодитися з міським головою. Ми зараз в часі, де нам не треба ділитися на відсотки. Незалежно від того, і всі цивілізовані держави, власне, вирізняються тим, що приймають вибір одних чи других. Завжди є більшість, є меншість, є задоволені і незадоволені. Як на мене, і Тарас Ярославович підтримує вас таку мою думку, ми програли в першому турі, ми не програли в другому. Ми програли всі в першому турі, коли ми допустили того, що відбувалося в другому. Але я зараз не про це. Я щиро вітаю вас з прийдешніми святами. Я бажаю міцного здоров'я кожному з вас і членів ваших родин. Я хочу, щоб ми були єдині, сильні, міцні і здорові. Я хочу, щоб в наших сім'ях дійсно сіяло сонце, надії, і в душі було тепло від того, що ми разом робимо. Тому давайте будемо разом, давайте будемо єдині, давайте любімося і не займаємося взаємообразами і взаємопереконаннями. Просто давайте жити разом в одній нашій Богом даній країні, під одним дахом і творити наше світле майбутнє для наших дітей. Всім дуже дякую. Мамі, вам всім дякую. Ви справді, ви класні, ви були добрі рішення. Дякую вам. Все. Ще не вмер.